Новини Вінниччини про найцікавіші та найважливіші події. Вівторка готові розказати мої колеги. І далі у випуску мова піде про таке. Вінсмарт. Делегація з Польщі переймає вінницький досвід. З ресторану у лікарню. На Вінниччині отруїлися 17 осіб. Взвод територіальної оборони Вінниччини визначили найкращим. Польська делегація у Вінниці перейматиме досвід підліткових центрів «Вінсмарт». Протягом 2 днів педагоги, психологи та керівники подібних польських закладів відвідуватимуть вінницькі центри та спостерігатимуть за їх роботою. Перша зустріч відбулася у Вінницькій міській раді. Більше про співпрацю сторін, історію та діяльність «Вінсмарт» розкажемо у сюжеті. Підліткові центри «Вінсмарт» за місцем проживання функціонують у Вінниці з 2011 року. На сьогодні у місті їх близько 20. Загалом навчається в них понад 1200 юних вінничан віком від 3 до 23 років. 13 центрів надають абсолютно безкоштовні послуги. Мережу закладів планують розширювати. Вінсмарт-центри – це унікальність в тому, що вони знаходяться в кожному мікрорайоні і близько додому. Тому мета – розширювати наші вінсмарт-центри не тільки у місті Вінниці, а на приєднаних територіях. Саме роботу підліткових центрів за місцем проживання досліджують польські колеги. Делегація із 8 представників подібних закладів Польщі, а це педагоги, психологи та керівники центрів, переймають досвід вінницьких колег. Велика увага і пріоритет у діяльності органів міської влади приділяється саме молоді, саме його розвитку молодіжних і рухів, молодіжних громадських організацій і тим пропозиціям, тому креативу, які вносять вони в життя територіальної громади. Співпраця із польськими колегами – не перший досвід. Двічі вінницькі педагоги підліткових центрів їздили до Польщі. Зокрема, були у місті побратимі Кельце, де також дізнавались про роботу колег. Через пандемію візит до Вінниці було відтерміновано. Їздили наші колеги-педагоги, які працюють з дітьми, і кожен педагог взяв для себе щось таке новеньке, те, чого не вистачає для роботи. Це новизна, це підходи до роботи, це креативні заходи, досвід роботи із дітьми, підлітками та молоді. У Польщі зараз ми будемо показувати, як працюють вінницькі позашкільні заклади, такі як Вінсмарт-центри, які в нас є в кожному куточку міста. Проведемо екскурсії, розкажемо про діяльність, про заходи, про те, як ми розвиваємося, саме для делегації, яка приїхала сьогодні до Вінниці. Представники польської делегації пробудуть у Вінниці 2 дні. За цей час вони ознайомляться із роботою різних центрів та гуртків у них. І вінницька, і польська сторони планують і надалі продовжувати співпрацю. Світлана Пашенко, Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина. З ресторану на лікарняне ліжко. На Вінниччині близько 20 осіб потрапили до лікарень з масовим отруєнням. З 3 по 5 липня до медичних закладів Вінниці звернулись 17 осіб, які вживали їжу в ресторані у селі Майдан-Чапельський Вінницького району. Попередній діагноз – гострий ентероколіт. Стан потерпілих на час розслідування середнього ступеня важкості. Поліція відкрила кримінальне впровадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням». В його рамках проведуть ряд експертиз для встановлення усіх обставин та причин цього правопорушення. Наразі кафе закрили на 10 днів. В обласному центрі крові терміново шукають донорів. Критично не вистачає 2-ї, 3-ї та 4-ї групи обох резус-факторів. Наразі велика кількість хворих потребує допомоги, тому у медичному закладі сподіваються на підтримку вінничан. Нагадаємо, стати донором може будь-яка людина старше 18 років, що не має хронічних та гострих захворювань. Майбутнім донором за декілька днів до донації необхідно дотримуватись певної дієти.
А це за 72 години не приймати лікарські засоби, за 48 годин не вживати алкоголь та енергетичні напої, за добу до здачі не вживати жирну їжу та молочні продукти, не курити протягом 2 годин до процедури та 2 години після. Вигляд нового ТРЦ. На сайті Української торгової гільдії опублікували візуалізацію майбутнього ТРЦ «Бригантина», що мають звести на вулиці Чорновола у Вінниці. Про це інформує фейсбук-спільнота «Урбан про місто». Заявлено, що збудують об'єкт до кінця 2023 року і матиме він загальну площу 60 тисяч квадратних метрів, йдеться у повідомленні. Вінницький садочок на вулиці Ватутіна відкриє свої двері для дітей з початком нового навчального року. Будівельні роботи фінішували. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Сергій Моргунов. Сучасний, комфортний і дуже потрібний – це новий садочок на Тяжилові. Залишились останні штрихи з благоустрою території. І розпочинаємо оснащувати заклад, зазначив очільник міста. Приміщення для дитячого садка збудували відповідно до інвест-угоди. Поблизу новий житловий комплекс, район розвивається, і для молодих батьків це питання актуальне. Садочок розрахований на 6 груп. Він зможе забезпечити місцями дошкільнят цього мікрорайону. На Одещині визначили найкращий стрілецький взвод територіальної оборони. Кращими стали вінничани. Вони вже повернулися додому, поділились враженнями від участі та розповіли, як готуватимуться до всеукраїнських змагань. Світлана Пашенко розкаже більше. На одному із військових полігонів Одещини відбувся конкурс на найкращий стрілецький взвод територіальної оборони оперативного командування «Південь». Було 5 команд, по 27 бійців-резервістів у кожній. Вік учасників – від 20 до 60 років. Кращими стали бійці Вінницького взводу. Вони привезли із змагань кубки та грамоти. Ми знали про ці змагання ще напередодні 2021 навчального року, тобто вони планові змагання. Закладені в план бойової підготовки на 2021 навчальний рік, тому готувалися ми планово. Була базова підготовка, була інтенсивна підготовка. Якщо брати так більш детально базово, це так до квітня місяця приблизно. Інтенсивну підготовку вже проходило кінець квітня, травень, ну і от червень місяць. Важко було, але потім, коли прийшли, коли ми привели себе вже в якийсь нормальний вигляд, стали, поспілкувалися, так, було важко. Але коли ми почали отримувати на загальному шикуванні, на святковому вже всі перемоги, ми в трьох чи в чотирьох локаціях ми забрали перші місця, ну і загальне перше місце забрали, то та втома, яка була, та напруга, що було у нас, вона зникла. Тепер загін готуватиметься до першості України. Аби показати гарний результат, потрібно тренуватись. Та матеріальна база не гірша, ніж у інших учасників змагань. Складність в тому, що потрібно більш серйозно готуватися до цього всього, тому що будуть змагатися тепер всі, хто виборов перше місце по інших оперативних командуваннях. Це буде там також 4 чи 5 команд. Нам безпосередньо потрібно на сьогоднішній день серйозна підготовка, щомісячно домовилися, будемо зустрічатися і займатися досить серйозно. Ну і нам потрібно на сьогоднішній день, як переможцям, для того, щоб нормально і найкраще виступити, нам потрібна елементарна якась матеріальна база. Деякі команди застосовували, наприклад, дрон для пошуку диверсійно-розвідувальних груп. Ми зараз не можемо собі дозволити застосувати такий сучасний засіб, як дрон. Для того, щоб зрівняти наші шанси і приїхати додому на Вінниччину і сказати, що ми краще, все ж таки потрібно певна допомога. Тому бійці сподіваються на волонтерську та спонсорську допомогу. Та зазначають, бути у повній бойовій готовності важливо для безпеки та оборони рідного краю. А такі змагання – це стимул бути у формі, а ще досвід та спілкування. Саме такі змагання, вони, по-перше, злагоджують підрозділ, по-друге, ми оцінюємо себе.
По-третє, все ж таки вони спілкуються між собою, спілкуються з друзями, рідними. Тобто це є як стимул, інші бачать, і для них може бути це як приклад для того, щоб стати в лави сил територіальної оборони. Я звертаюся до бойових товаришів, взагалі до мешканців Вінницької області. Кого є бажання, будь ласка, вливайтеся в нашу бригаду, тому що воно стоїть того, щоб ти потім, коли буде необхідність, ти зміг захистити себе, свою сім'ю і взагалі свій регіон і країну. Першість України серед стрілецьких взводів територіальної оборони відбудеться в жовтні на Рівненщині. Світлана Пашенко, телеканал Вінниччина. Це усі головні новини на цю мить. З порцією свіжої інформації чекаємо на вас традиційно о 19:00. До зустрічі на рідному каналі.